Єдина українка, що вразила Пабло Пікассо. Катерина Білокур – представниця так званого наївного мистецтва. Наївне мистецтво – це художники без професійної освіти. Сама Катерина народилася на Київщині у бідній сім'ї. В школу її не віддали, оскільки вона не мала ні взуття, ні одягу. При тому навчилась самостійно читати та малювати. Перші свої картини вона малювала на стіні хати вугіллям. Пізніше почала робити пензлі з шерсті, з котячої шерсті. А фарбами для неї слугували настої з буряка, калини, бузини, а її палітрою був шматок звичайного скла. Пізніше свої картини вона малювала на полотні, прала їх і знову малювала. Катерина Білокур використовувала пензлі з котячої шерсті навіть тоді, коли стала професійною художницею.